артерія верхньої кінцівки. Підключична артерія. Це артерія, яка починається на рівні першого ребра та проходить вздовж поверхні верхньої пов'язки ключиці. Вона забезпечує кровопостачання в верхню частину тулуба, грудну клітку та верхні кінцівки. Це є парною судиною, але у неї є певні особливості щодо розташування. Права підключична артерія виходить з плечового головного стовбура, а ліва – з дуги аорти. Саме через це, в основному, ліва довше за праву. Пахова артерія. Починається від плечової артерії на рівні нижнього краю під лопаткою порожнини та проходить вздовж підм'язової борозни плеча. Пахова артерія забезпечує кровопостачання в плечовому поясі та верхній третині плеча. З особливостей можу зазначити лише те, що вона є доволі великою артерією в районі верхньої кінцівки. Від неї в основному галузяться всі інші артерії тої ж верхньої кінцівки. В клінічних випадках використовують лише для того, щоб або реконструювати якісь інші артерії, або шунтувати їх. Верхня грудна артерія, грудно-надплечова артерія і бічна грудна артерія. Всі вони відходять від пахової артерії. І забезпечують кровопостачання в грудній області. В клінічних випадках використовується також для реконструкції артерій та шунтування. Плечова артерія. Починається від ліктьової ямки, проходить вздовж передньої поверхні плеча та на рівні середини плеча розщеплюється на радіальну та ліктьову артерії. Плечова артерія забезпечує кровопостачання в плечовому стовбурі, верхній третині передпліччя та долоні. В клінічних реаліях дуже часто використовується для того, щоб вимірювати артеріальний тиск, що дуже допомагає лікарям в діагностиці серцево-судинних захворювань. Так. Глибока артерія плеча. Відгалуджується від плечової артерії в ділянці верхньої третини плеча і супроводжувана променевим нервом, потрапляє до його каналу, де від неї відходять численні бічні гілки до плечового стовбура, плечового суглоба, до дельтоподібного і триголового м'яза плеча. Хоч вона і галузиться від артерії плеча, але біля району ліктьового суглоба вона переходить в середню та променеві побічні артерії, які в свою чергу беруть участь у творенні суглобової артеріальної сітки. Ліктьова артерія. Вона відходить від плечової артерії на рівні ліктьового суглоба та проходить вздовж передньої поверхні ліктя. Ліктьова артерія розділяється на підкладну та кісткову артерії, які забезпечують кровопостачання в передпліччі та зап'ясті. Ось можна їх побачити на малюнку. Ось тут буде підкладна артерія, яка галузиться на міжкісткову передню та задню. А ось тут вони будуть сходитися і утворювати кісткову артерію. Променева артерія. Починається від плечової артерії на рівні середини плеча та проходить вздовж передньої поверхні зап'ястка. Радіальна артерія розділяється на дві гілки – передню та задню, які забезпечують кровопостачання в передпліччі та кисті. В клінічних реаліях також використовується для виміру пульсу в пацієнтів. Променева обхідна артерія, середня обхідна артерія, ліктьова обхідна артерія. Вони є основними артеріями, які утворюють систему обходу в руці, надають кровопостачання в долоні та пальці. Поверхнева долонна дуга. Доволі цікава структура, на мою думку.
тому що вона розташована під долонним апоневрозом, утворена в основному кінцевим відділом ліктьової артерії і поверхневою долонною гілкою променевої артерії, які анастомозують між собою. Взагалі, я читав про те, що цієї структури взагалі може не бути в людини від народження. Це така природна патологія. Так, ідемо далі. Тильна п'ясткова артерія. Вона відходить від променевої артерії на тилі кисті перед її входом в товщу першої тильної міжкісткового м'яза і розгалуджується на три тильні пальцеві артерії, що прямують до променевого і ліктьового краю першого пальця, а також до променевого краю другого пальця. На долоні в першому міжп'ястковому просторі міжпроменевої артерії відходить головна артерія великого пальця, яка на рівні головки першої п'ясткової кістки розгалуджується на дві власні долоні пальцеві артерії. Також цю артерію може не бути від народження.